Так, погані новини по моїй новій мишці. Вона впала зі столу і ось з'явилась така проблема. Коліщатко стало якимось кривим, погано рухається. Ця кнопка перестала клікати. А ще коли я її вимкнув, тому що навіть перестала працювати кнопки ліва і права кнопка. Тому я вирішив її взяти, розібрати і подивитись, чи можна це зараз виправити. Ось бачимо її останній раз в такому гарному вигляді. Так, отже, для того, щоб її розібрати, потрібно було відклеїти ось цю наліпку і ось цю наліпку. Під ними знаходяться 3 гвинта. Так, також я відліплював вже першу наліпку, приліпив її на місце під нею нічого не було. І це вселяє в мене надію, що можна буде більш-менш гарно повернути все наліпки на місце. Так, що ми бачимо тут? Ось бачимо, що всередині кейкрона. Бачимо, що від падіння механізм злетів зі свого місця чомусь якимось чином. Хоча як це впливає на роботу, забув вже як називаються, ось цих кнопок перемикання, не знаю. Так, зараз спробую поставити механізм на місце і сподіваюся, що це вирішить проблему. Отже, продовжуємо. Вирішити цю проблему вдалося дуже легко. Ось цей пластиковий зажим, він гнучкий, я його трохи відсунув і вставив все на свої місця. І після цього поки що в розібраному стані перевірив, все стало працювати так, як і до падіння. Кнопки миші працюють, наче все, що я хотів, перевірив. Ще мені порадувало те, що тут акумулятор на роз'ємі 800 мАч, і його можна буде більш-менш легко замінити. Він ось тут просто на клейкому скотчі, мабуть, двосторонньому тримається. Все на роз'ємах, тому, можливо, у кейкрона навіть деталі є запасні, які можна буде з часом поміняти. Так. Так, а мікрокнопки, здається, припаяні. Кому буде цікаво подивитися, що тут всередині, ось що тут всередині. Додам, що після того, як я відкрутив ці 3 гвинта, я нижню частину, виходить, зсунув назад відносно верхньої. Воно тут було ось на таких зажимах вставлено. Ну все. Особисто я дуже радий, що воно так легко, ця проблема вирішилася. Отже, зібрав її назад. Ніяких проблем не виникло. Тільки треба обережно під якимось кутом вставляти в ці передні місця посадкові. Воно щось не хотіло, але в якийсь спроб воно зайшло і все стало ідеально. Так, ось ця наліпка якось погано стала. Такі є нюанси з нею. А 2 інші, ось тут взагалі не видно, що я її відривав. Ось тут краєшок. Такий трохи. Ну і все перевірив. Все працює. Так що, у кого буде така проблема, розбирайте, виправляйте.